Таку, то був іденяк, поляк. І хтось мені таке сказав, що він дуже строгий, і то. Я почала проситися, щоб мене дали до рідної школи на Гількові. Mm-hmm. Там на Гількові була українська рідна школа. Ну, оплачували її, була учителька. Українка і вчила польської і української мови, і математику, що так, як і в усіх школах. О. І вона, я просилася, щоб мене туди дали до тої школи. Я ходила тільки два рази на тиждень, мене возили фіру, бо то далеко було, я була ще мала. Але я там, як прийшла, а мене брат мій, той, що загинув на війні, вчив вдома читати і писати. Мене перепитали і взяли мене зразу в другий клас. Я там ходила з усіма тими, що були з 30-го року, а я з 31-го.